Друзі, за плагіат та написання робіт в академічній сфері за допомогою ChatGPT будуть нові санкції. Вчора, 6 червня, Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про академічну доброчесність, який був зареєстрований в парламенті в січні великою групою народних депутатів на чолі з спікером Русланом Стефанчуком. Цей законопроект передбачає в тому числі відповідальність за написання наукових робіт за допомогою штучного інтелекту і плагіат в науковій діяльності, та й не тільки. Сфера діяльності закону дуже широка. Він поширюється на наукову, науково-педагогічну, викладацьку діяльність, на навчання, діяльність здобувачів освіти, на діяльність, пов'язану з створенням, виконанням, оцінюванням проєктів в сфері освіти і науки, да, тобто дослідницька діяльність, рецензування, редагування, вступні випробування, ну, там, проведення турнірів, олімпіад, конкурсів, змагань. Тобто дуже широка сфера застосування цього закону. Так от, встановлюється обов'язкова система забезпечення академічної доброчесності, так званої, в закладах освіти, наукових установах. Тепер кожен заклад освіти, наукова установа зобов'язані мати визначену своїми внутрішніми актами систему забезпечення академічної доброчесності як складову внутрішньої системи забезпечення якості освіти, яка ґрунтується на цінностях, принципах і правилах академічної доброчесності. Зверніть увагу на це формулювання, тому що це важливо, ми до цього повернемось. Друзі, 17 стаття цього законопроекту називається «Порушення академічної доброчесності». Так от вона визначає, що порушенням академічної доброчесності є визначена законом цим або спеціальним, або внутрішнім актом закладу освіти чи наукової установи певна дія або бездіяльність суб'єкта академічної діяльності, яка порушує визначені цим законом, увага, цінності, принципи та або правила академічної доброчесності. Тобто, про що йде мова? Що дуже велика дискреція, дуже велика свобода інтерпретації, що вважати насправді порушенням академічної доброчесності. Суб'єкт академічної діяльності вважається таким, що порушив академічну доброчесність лише у випадку встановлення факту порушення в порядку, визначеного цим законом, або внутрішніми документами закладу освіти. Тобто діє принцип презумпції академічної доброчесності, але далі вступає в дію закон і внутрішні правила закладу освіти чи науково-дослідної установи, які наразі і врегульовують всю систему. Да? Тобто які критерії, які механізми, які процедури, які види порушень мають відтінки, да, так би мовити. Стаття 18 передбачає наступні види порушень академічної доброчесності. Це відчуження авторства, да, тобто несправжнє авторство, академічний плагіат, тобто, по суті, використання не своїх якихось наукових розробок, творчих результатів, і коли ти видаєш їх за свої. Ну, ми з вами знаємо кілька міністрів освіти і науки в Україні, які мають плагіат, і це тільки ті, що ми з вами знаємо. Приписування авторства, самоплагіат – це коли свої попередні дослідження видаються за якісь нові відкриття, хоча вони вже не є новими, да? Тобто вони вже враховані раніше. Там фальсифікації, недоброчесне оцінювання результатів навчання, не самостійне виконання завдання, да? Тобто, ну і так далі. Тобто там ще низка таких порушень передбачена цим законопроектом. Які санкції за порушення передбачені? Цей закон дає цілу мережу потужних санкцій, які будуть застосовуватися безпосередньо самими закладами освіти чи науковими установами. Тобто їм надана дуже висока рівень автономії, такої свободи, ну і відповідальність для них встановлена. Так от, особа, яка порушила академічну доброчесність, вона може отримати одну або кілька санкцій. І це можуть бути, наприклад, виключення зі складу спеціалізованої вченої ради, позбавлення права участі в таких радах на певний строк, або обмеження, скажімо, участі
в якихось конкурсах на отримання грантів, та, тобто позбавлення права бути науковим керівником, позбавлення права бути виконавцем певних досліджень, певних наукових проєктів, та, тобто в якійсь науковій установі, ну і так далі. Там заборона претендувати на присвоєння певного педагогічного, наприклад, чи вченого там звання на певний період, виключення складу редколегії і так далі. Ну і наразі навіть відрахування аспірантів, позбавлення взагалі ступеня вищої освіти чи якоїсь кваліфікації, позбавлення вченого звання, не тільки наукового ступеня, да, тобто позбавлення якихось нагород, відзнак і так далі, і в принципі може бути навіть звільнення закладу освіти або наукової установи. Ну і для, якщо ми говоримо про застосування таких заходів для студентів, здобувачів освіти, то там, починаючи від повторного відвідування певних занять, при здачі, скажімо, певних там тестів чи екзаменів, ну і до позбавлення стипендій по якихось пільг, можуть викинути з державного бюджету з навчання і можуть просто відрахувати. Да? Тобто дуже великий набір тих санкцій, які будуть застосовуватися за цим законом. Він ще не вступив в дію, зрозуміло. Він прийнятий тільки в першому читанні за основу. Це значить, що зараз до нього будуть подаватись поправки, але я думаю, що він має великі шанси на те, щоб бути прийнятим. Крім того, тут є дуже цікавий нюанс. Одне з головних порушень, яке може і, скоріше за все, найчастіше буде пов'язане з використанням штучного інтелекту, це так званий академічний плагіат. 24 стаття законопроекту передбачає, що академічний плагіат – це оприлюднення частково або повністю наукових або творчих результатів, отриманих іншою особою, як результат власної академічної діяльності, або відтворення частково або повністю оприлюднених, опублікованих раніше творів інших авторів, без посилання на відповідні, ну, скажімо, от джерела. Академічним плагіатом також є оприлюднення як результатів власної діяльності текстів або інших результатів, сформованих, згенерованих комп'ютерною програмою в автоматичному режимі. Що таке в автоматичному режимі? Гарне питання, але штучний інтелект сюди точно підпаде. Якщо цей факт, додає законопроект, не зазначено в академічному творі чи супровідних матеріалах до нього. Штучний інтелект виходить на сцену. До речі, частина 6 8 статті законопроекту встановлює навіть так, що особа не може вважатися автором академічного твору, якщо він сформований за запитом особи комп'ютерною програмою в автоматичному режимі. При використанні в академічному творі частин сформованих, згенерованих комп'ютерними програмами, цей факт має бути зазначений автором з зазначенням методики формування, генерування або посилання на відповідну комп'ютерну програму чи її опис. Тобто про що йде мова? Що будь-яке застосування штучного інтелекту в дисертації, там, магістерській роботі, так і так далі, і так далі. Якщо не зазначено факт використання штучного інтелекту, це вже порушення, і воно може тягнути за собою наслідки вплоть до тих, про які я вже казав, да, вплоть до там втрати наукового звання згодом, да, або відрахування з університету, або втрата стипендії і так далі, і так далі. Ну, безумовно, це не автоматично, тому що насправді буде великий рівень дискреції, велика вибірковість в тому, який набір санкцій, наскільки жорстокі санкції будуть застосовуватись тим чи іншим закладам освіти. Да і взагалі, чи вони будуть застосовуватись. Та? Мені цікава ваша думка, коли цей закон буде прийнятий, я думаю, що він буде прийнятий, він запрацює? Буде працювати от ця академічна доброчесність в режимі імплементації законодавчому? Та? Тобто ці приписи і примуси, вони на щось вплинуть, чи вони будуть просто підвішувати всіх як потенційних порушників, тому що, ну, давайте так, скажемо чесно, хто сьогодні не використовує штучний інтелект, наприклад, для вичитки якісної там текстів, да, тобто для літературного редагування. Я думаю, що таких людей мало
ми сьогодні знайдемо. Я навіть його використовую для підготовки юридичних документів, да? Ну, безумовно, потім треба перепровіряти і так далі, але він економить час, гроші. До речі, Михайло Пацан на каналі Learn to Earn Global, в університеті Learn to Earn Global навчає тому, як це практично робити в будь-якому бізнесі. Так от, хто це не робить? Я думаю, що це будь-який сьогодні студент, здоровий, адекватний, який прагне знань, він це робить і в тому чи іншому обсязі. Тепер питання, чи всі будуть чесно вказувати, що ми використовували штучний інтелект для того-то, такого-то, в такому-то обсязі, чи не будуть, а будуть скромно про це замовчувати і наражати себе на серйозні ризики, там, від втрати диплому, да, до, можливо, там, чогось ще гіршого, тому що насправді тепер перевірка академічної доброчесності, вона стає обов'язковою для призначення керівників, скажімо, академічних установ, да, тобто там університетів, дослідницьких установ. Я, до речі, не побачив, можливо, це просто в іншому законопроєкті або законі, я не побачив обов'язковості такої вимоги щодо перевірки при призначенні на, політичні посади, там, міністрів, скажімо, так. Ну, але я думаю, що з урахуванням такого великого резонансу, який ми з вами вже бачили кілька разів, це питання також буде врегульовано. Як ви вважаєте, буде корисним ця система от, контролю академічної доброчесності в такому комплексному варіанті, як вона врегульована? Чи це буде якийсь такий фейк своєрідний, як, скажімо, обмеження швидкості руху, якщо в тебе не стоять камери і не приходять автоматичні штрафи? Да? Тобто, якщо це працює вручну. Ваша думка. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.